клічаш нас із незлічених шляхов, наші кроки до тебе ідуться. Про твой трон, там, где Вала рытьем, пан спрадвечный откупитель звался, укороновал тебе пан хвалы. Мати королева неба и земли, коронованная Богом, оборони наш край. З розних життя дорогах своїх дітей позбирай. Ти опранулася в сонця, зорки в твоїх волосах. Маті любові без конца, веди нас на свой шлях, веди нас на свой шлях. Хвала Христу! Ось тренуємося йти у пілігримку, учим спів гэты цудоўны. Вучымся, як будем ісці, як будем за детками нашими назирать. Ну а гэты марафон, этой цудоўной песни «Коронованная Бога» мы передаем Суполцы з Ганцевич.